Вітаю у зоні АТО. Другий день перемир'я без миру і тиждень скорботи за загиблими на Майдані. Відсьогодні згадуємо найтрагічніші дні лютого, які змінили нас назавжди. В ефірі новини 2015. Мене звуть Ярина Матвіїв. Найважливіше за день вже за мить. Перемир'я без миру, незважаючи на мінські домовленості про припинення вогню, на сході продовжують стріляти. За минулу добу загинуло 5 українських військовослужбовців, 25 зазнали поранень. Зранку 16 лютого у Дебальцевому бойовики поновили артобстріли житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Терористи зруйнували будівлю міського відділку міліції. 15 лютого на сході слід було очікувати перемир'я, про яке домовилися у Мінську. Проте бойовики вкотре продемонстрували, що зупинятися не збираються. За добу так званої тиші вони понад 100 разів атакували сили АТО та завдавали ударів по Дебальцевому та навколишніх селищах. Спочатку перемир'я перший удар було завдано терористами вночі 15 лютого з позиції з району Стаханова. Вогонь відкрила гаубична батарея бойовиків. Із початком перемир'я українська артилерія припинила завдавати удари. Бойовики цим скористалися і оновили наступ. Українські ж війська відкривають вогонь винятково у відповідь. За оперативними даними, терористи від своїх кураторів отримали наказ за будь-яку ціну взяти Дебальцеве та спровокувати наших військових. Для цього ще вчора злочинці планували обстріляти місто Донецьк. Вже традиційно під час перемир'я бойовики нарощують силу. Про це свідчить черговий гумконвой з Росії. Зокрема, на територію України в'їхало 176 вантажівок. Вдалося встановити, що везли вони допомогу не гуманітарного характеру, а паливо-мастильні матеріали, типографський папір та друковану продукцію, зміст якої невідомий. Традиційно караван розділився на дві колони. Понад 90 машин поїхало у бік міста Донецьк. Решта в бік Луганська. Переміщення цього вантажу здійснювалося з порушенням міжнародного та вітчизняного законодавства. Українська прикордонна митна група здійснила лише візуальне спостереження за проходженням цих транспортних засобів. У лавах воїнів АТО триває ротація. Зведений загін транспортної міліції Львівщини повернувся зі сходу України. Натомість міліціонери Івано-Франківської області вирушили у зону АТО. Марія Шепель, новини 2015, другий телеканал. Тим часом, поки на сході України неспокійно, а над головами українців висить загроза військового стану, львівські медики у повній готовності до надзвичайних ситуацій. Медичні працівники облаштували 42 укриття у підвалах медичних установ, де можна буде отримати будь-яку кваліфіковану медичну допомогу. Кажуть, підготовку почали ще з березня, коли було анексовано Крим, а зараз, коли є можливість введення військового стану, це як ніколи актуально. Медики вважають, простим громадянам за ситуацією, що склалася, просто необхідно навчитися надавати першу медичну допомогу. В кожному районі визначено, тобто в Шевченківському, в Галицькому, в усіх наших районах визначений заклад охорони здоров'я, де люди можуть прийти і отримати навчання щодо навиків надання першої домедичної фактичної допомоги. Кожний заклад охорони здоров'я міста Львова знає, що він має робити, як, в які терміни, якими силами, якщо буде на території міста Львова особливий період або воєнний час. Там, де була можливість, там, де є світло, вентиляція, вода. Ви бачите, воно проведено все в порядок, розчищено, зроблені лавочки, вказівники, куди йти, де виходити. Кожному структурному підрозділу визначена його місія в підвалі, щоб то не був натовп, а кожен знав, куди йти. Перший пішов, а скоро може і сісти. Прокуратура України затримала скандального колишнього очільника Партії регіонів Олександра Єфремова. Його арештували ще в суботу та підозрюють у службовому зловживанні. А багато політиків звинувачують екс-регіонала у прямому фінансуванні луганських сепаратистів та бойовиків. Не минуло й тижня, як в Генеральній прокуратурі України поміняли Єрему на Шокіна, а для людей з колишньої влади вже настав шок. Колишнього голову Партії регіонів Олександра Єфремова затримали. Підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 364 та частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України. Тобто у зловживанні службовим становищем, за обтяжуючих обставин та службовому підробленні.
Сам же Олександр Єфремов свій арешт називає політичним переслідуванням та запевняє, на допити до Генеральної прокуратури завжди ходив та й втікати з країни нікуди не планує. Колишнього лідера партії регіонів в Україні називають господарем Луганської області, адже там зосереджені його найбільші бізнес-активи. А чимало місцевих мешканців напряму звинувачують Єфремова у фінансуванні сепаратистів, бо навіть його помічники організовували мітинги в області за від'єднання від України. Та поки колишнього регіонала у зв'язках з сепаратистами-терористами ще не звинувачують. Та експерти кажуть, суть не в тому, що його затримали. А тепер найважливіше, чи повернуть державі ті гроші та бізнес, які Єфремов не дуже чесним шляхом здобув за часів Януковича. При Януковичі Єфремов входив до складу так званої сім'ї Януковича, до бізнесу Януковича. І так само, як Янукович свого сина, Сашу-стоматолога, прилаштував на державні закупівлі, так само і Олександр Єфремов свого сина прилаштував на державні закупівлі, і той заробив на тих закупівлях чималі гроші. Отже, питання не стільки в затриманні, напевне, Єфремова, а в тому, що з тим бізнесом сім'ї Януковича зараз відбувається, хто став новими власниками, до кого перейдуть ці підприємства. Та поки в Генеральній прокуратурі запевняють, домагатимуться того, аби Єфремов таки залишився під арештом. Однак там поки не бачать можливості для затримання інших одіозних колишніх посадовців. Михайло Когут та Іван Мазуренко. Новини 2015. Другий телеканал. І поки лише Єфремов. Винні та непокарані. Минає рік з часу страшного розстрілу на Майдані, коли в центрі європейської столиці полягли невинні беззахисні люди. Небесна сотня і тисячі українців вийшли на Майдан Незалежності проти бандитського режиму, а повернулися додому без ніг, без рук та з покаліченими душами. То був злочин проти людяності, за який жоден із вбивць та замовників досі відповів. Як живуть сьогодні герої Майдану, знаючи, що їхні кривдники досі на волі, далі у сюжеті. Пана Олега поранили на Майдані пострілом в ногу. Інша куля досі залишається в животі чоловіка. Олег пережив клінічну смерть та місяці провів на лікарняному ліжку. Зізнається, що своїх кривдників вже давно пробачив. Каже, час рани гоїть і зла сьогодні він їм не бажає. Але подивитися в очі тому, хто безжально у нього стріляв, не проти. Та й не вірить чоловік, що винних у смертях героїв, які з Майдану так і не повернулися, знайдуть. У слідство, певен, не ведеться. Чоловіка лише один раз, і то торік брали свідчення. Пораненого і скривдженого майданівця питали, чи був на революції тверезим і чи бува сам у себе не вистрелив. На тому усе розслідування, пов'язане з Олегом, закінчилося. Це моє таке ставлення до прокуратури, усіх правоохоронних органів, тих судів, які влади, неоднозначне. Я до них ніякої довіри не маю. Ще з радянських часів вони постійно або кришували такі справи, або в кінці воду вони замінали. Що зараз якісь проблески є, надії, що ж хтось тим займеться. Ну, я щось не вірю. Особисто для мене, як воно, я переживаю за наслідки, що в майбутньому жити молодим, а ми відповідаємо за минуле. І після себе ми маємо навести порядок в цій країні. В Ігоря замість однієї стопи протез. У хлопця стріляли тричі, теж на Майдані і теж у беззахисного. Юний революціонер провів місяці на лікуванні за кордоном. На відміну від Олега, знайти своїх нападників наполегливо хоче. Та пошуки зовсім не такі, каже Ігор, на які сподівалися всі покалічені майданівці. Про те, що трапилося цього страшного дня у Києві, правоохоронці запитували у хлопця двічі, теж торік. Приходив до мене, тобто навіть не слідчий, а то якийсь міліціонер був. Брав в мене свідчення. Потім прийшла повістка мені, щоб я з'явився в слідчу прокуратуру тут у Львові. Тут два рази навіть прийшла повістка, бо я на той час був в Польщі. Потім я приїхав, він мене допитував, десь двічі, напевно, допитував. Потім сказав, що буде слідчий експеримент в Києві. Слідчий експеримент передбачав ті ж самі покази, тільки детальніші. Після п'ятигодинної розмови з Ігорем та його товаришами дослідження закінчилося і затихло. З того часу про хлопців і злочини проти них усі забули. Ну, я надіюся, що знайдуться люди, які хочуть цього. Головне, щоб вони хотіли, і вони то зроблять. Але думаю, що ми ще будуть зміни тих кадрів.
бо ще не ті люди, що вони хочуть. Їх просто міняють, щоб зробити вигляд. У мене впевненості немає, що вони знайдуться. Є тільки надія, що винні у сотні смертей на Майдані таки будуть покарані. І на це не доведеться чекати роками. Мар'яна Підковська, Віктор Семиратович, Новини 2015, Другий телеканал. І про те, як минув цей рік для учасників Революції Гідності, які отримали поранення на Майдані, ми запитаємо в нашого гостя. Це Василь Галамай, власне, поранений майданівець, учасник Революції Гідності. Василю, дякую тобі, що прийшов до нас на програму. Ну, власне, минув вже рік. Навіть не віриться, що так швидко. Як цей рік пройшов для тебе? Чи загоїлися вже рани? Доброго вечора. Дякую за запрошення. Скажу так, рік пройшов дуже швидко. Зараз думаю, що це вже вшанування першої річниці подій на Майдані, і дивуєшся, наскільки час швидко плине. Час плине, гоїться рани, слава Богу, практично все затягнулося, наслідки ще є, їх ще довго треба буде доліковувати, заліковувати, чи деяким з наших товаришів ще й оперуватися, то так все легко не минається. Але саме головне, що ми залишилися живі. І ми залишилися живі і будемо продовжувати боротьбу нашу. Тому з приходом річниці вшануємо пам'ять загиблих товаришів, наших героїв новітньої історії України. Звісно, дуже багато з ким спілкувався хлопців, піде подякує медикам. І користуючись нагодою, хотів би подякувати лікарям, які, ризикуючи власним життям, виносили поранених з Майдану і які своїм вмінням і наполегливістю врятували наші життя. Тому що дуже часто вони навіть самі не вірили, що все-таки вийде врятувати, але рятували людей і, дякувати Богу, ми залишилися живі. Яка буде програма з відзначення річниці розстрілів на Майдані? І як буде, власне, відбуватися сам день 20 лютого? Наскільки мені відомо, сьогодні вже буде в соціальних мережах розповсюджено інформацію ще про заходи, які плануються 18-19. Попередньо мені відомо, що будуть наші активісти збиратися, медики, зокрема, майданівські, збиратися біля метро Хрещатик ще 18 числа вшановувати пам'ять загиблих. То буде і зустріч тепер друзів, тому що багато вже хто через інтернет знав, хто його виносив, вже знайшли зв'язки. Ну, то буде така спільна молитва, спільний розподіл цього болю, тягару. Тому що всі там були, всі брали участь в тих подіях. І найбільше, мабуть, буде 20 числа. Зокрема, 20 числа я вже рахую як свій другий день народження. І такий новий відлік в моїй особистій життєвій історії. Дякую тобі, Василю. Це був Василь Галамай, учасник Революції Гідності. Соціальні проблеми, культура та економіка. Чи дасть раду обласна влада в час кризи втілити пілотні проекти та провести перші реформи? Як має розвиватися господарка на Львівщині в час війни та кризи? Далі. Його щойно прийняли, але вже перекроюють. Бюджет Львівщини змінюють, бо приймали поспіхом. Багато нюансів не врахували. І ситуація в країні щодня змінюється, і кредиторська заборгованість висить. А ще свої корективи внесла децентралізація, тому кошти із залишків, зі спецфонду та субвенцій перерозподіляють. Найбільше коштів цього року додадуть на ремонт доріг і безпеку держави. В бюджеті цього року є вже 100 мільйонів на дороги, а 52 мільйони – це є залишки, які утворилися в минулому році і не використані. І цього року запропоновано їх спрямувати за цільовим призначенням. Додадуть ще на освіту 14 мільйонів гривень, охорону здоров'я – 11 та соціальний захист – 3. А резервний фонд на випадок воєнних дій збільшили ще на 18 мільйонів гривень. Через децентралізацію з міських бюджетів забрали податок з доходу на фізичних осіб. Вони зробили так, що в області коштів буде менше, ніж могло бути. Я беру для прикладу
втрати від податку з доходів фізичних осіб. Все ж таки 25% – це четвертина власних надходжень місцевих бюджетів на сьогодні піде до центру. А натомість ми повинні шукати компенсатори, ну, скажімо, які би ми мали отримати від того, що ми отримаємо взамін втрат по податку з доходів фізичних осіб через податок з прибутку. В обласному бюджеті передбачена інфляція у розмірі 11%, але через значне падіння гривні ці показники можуть бути значно більші, а це нові борги перед людьми. Ми бачимо щоденне падіння гривні, і в зв'язку з цим виникають питання, чи можливо буде виконати всі ці видатки, які передбачені. Зрозуміло, що заробітна плата, вона передбачена зміни, передбачені урядом, чи можливо буде виконати всі інші видатки в повному обсязі, враховуючи те, що вартість послуг, вартість харчування, вартість ліків, вона зростає стрімко, ну, практично ми бачимо це щотижня, це спостерігаємо. І також є певні запитання, ну, скажімо, можливо, сумніви з приводу зростання власне дохідної частини бюджету. Звичайно, номінально ми бачимо, що вона зростає, але якщо врахувати в реальному вимірі, знову ж таки, враховуючи рівні інфляції, реально ми можемо бачити падіння. Обласні чиновники самі визнають, інфляція буде більшою, ніж передбачили. Але додають, бюджет ще будуть переглядати. Можливо, і не раз. Зважаючи, що дохідна частина поки не виконується на 100%. Перші зміни до бюджету планують прийняти вже на найближчій сесії Львівської обласної ради. Новини 2015, Другий телеканал. Не війна, а безгрошів'я може покласти край культурі та спорту в країні. Попри складну економічну ситуацію, у Львові провели міжнародний конкурс художньої гімнастики серед дітей. Зусиллями батьків небайдужі довели, що про здоров'я малечі є кому дбати. У Львові провели перший міжнародний конкурс художньої гімнастики серед дітей «Кришталеві булави». Спортивний клуб «Спарта» довів здоров'я дитини перед усім. На свято краси та грації Анастасія приїхала з Мелітополя. Запорізька область межує із зоною АТО, але дівчинка мріє про мирну Україну, в якій стане колись олімпійською чемпіонкою з художньої гімнастики. До своєї мети дівчинка йде з 5 років. Щоденні виснажливі тренування, аби здійснити мрію. Мені дуже подобається художня гімнастика, тому що одного разу я побачила по телевізору, як виступають гімнастки, та мені захотілося теж спробувати. Дівчатка виконують найважчі елементи з обручем, булавами та м'ячем. Щоб навідмінно виконати програму, треба працювати роками. Болять там ноги, руки, спина деколи болить. Ну, але це всього треба є, ну, займатися, щоб всі хоч забути свої мети, то треба займатися цим. Найважче це з лентою, з булавами, там затяжку не кожен може зробити. Міжнародний конкурс художньої гімнастики під куполом Стрийського парку зібрав 300 дітей з України та Польщі. Від найменших до підлітків. У дітей і сльози радості, і сльози розчарувань, на те й змагання, щоб показати свої вміння. Але в країні, де гроші на спорт майже не виділяють, є ентузіасти, яким не байдуже майбутнє наших дітей. Спорт мусить бути на першому місці, тому що це діти, а діти – це наше майбутнє і наше нове покоління. І ми повинні його з дитинства підтримувати для того, щоб в майбутньому було таке гідне покоління, яке може замінити нас. Цього року до нас приїхало дуже багато сильних команд з багатьох міст України, такі як Дніпропетровськ, Київ, Одеса. У Львові у нас дуже сильні гімнастки саме з цього виду гарного спорту, з художньої гімнастики. Ну, я вам скажу, зараз весь спорт тримається виключно на батьках. Держава на даний момент мало що може в нашій ситуації допомогти. В цей час, як в країні, це все в нас відбуваються такі події. Представники влади і не заперечують, гроші на дитячий спорт мають бути в пріоритеті. Всупереч кризі, всупереч всім подіям, які відбуваються в нашій державі, спорт живе, якимось чином надихає все-таки на якийсь позитив. Цей турнір, який, в принципі, відбувається вже вдруге, ну, але під такою назвою і саме з такою кількістю учасників, як міжнародний, він відбувається вперше. І, направду, не часто у Львові збирається така кількість юних спортсменок, 280 учасників, фактично з усієї України, плюс гості з Польщі. В сучасних умовах, коли фактично відсутнє фінансування з боку держави, коли батькам доводиться повністю покривати все, починаючи від організаційного проїзду, закінчуючи костюмами всім, то зусилля організаторів, це, скажімо так, просто надзвичайні. І дуже добре, що саме у Львові такий захід проводиться і відбувається.
два дні конкурсу, нагороди та оплески. Але переможених тут не було. Кожна гімнастка отримала подарунки та подяку за роки виснажливої праці в ім'я спорту, краси та здоров'я. Не забувайте про здоров'я і ви, бережіть себе та близьких, зберігайте мир, він безцінний. Бажаю гарного початку робочого тижня. З вами цей час провела Ярина Матвіїв. Хай щастить!